Неоднозначне рішення в Краматорську – 32 з 65. У виконкомі міськради 14 липня відбулось засідання батьківської ради Краматорська, в ході якого був обраний його голова, яким став представник від ЗОШ номер 24 Олександр Іванов. А також обрані його заступники, секретаріат, створені постійні комісії та внесені зміни до положення про батьківську раду міста. У соціальних мережах частина представників батьківських колективів висловила обурення тим, що виконком не включив їх до складу ради, хоча відомості про них були подані. У засіданні взяли участь міський голова і депутати міської ради. Ряд присутніх чекали пояснення ситуації з вуст міського голови, але Андрій Панков покинув засідання, обмежившись привітанням зі створенням батьківської ради та пославшись на зайнятість. Наболіле для громадськості питання підняв депутат міськради Віталій Скачко. Я одобряю принципи, підходи і ідеї формування батьківської ради. Ну, однак, мені непонятні принципи формування учасників цього комітету. Вот, например, округ, который представляет поселок Ясногорка, там две школы, 21-я, 30-я и детский садик 15-й. 21-ю школу вообще не пригласили, не взяли. 30-ю школу представителя Ясногорска 15-го детского садика по каким-то причинам, как они объясняют, исключили уже по факту рейтингового голосования. Мне непонятен такой подход инициативной группы или кто этим руководствовался процессом, почему так произошло. Депутат міськради Ірина Ольхова висловила зауваження про те, що на засіданні присутні 32 особи, а в місті 65 освітніх установ. Депутата обурила ситуація, при якій вибори проходять за відсутності половини представників. Було піднято питання про те, що ініціативна група по створенню батьківської ради затвердила її склад в кількості 48 чоловік, але 5 осіб з незрозумілих причин виконкомом були виключені. У рішенні органу виконавчої влади значиться 43 людини. Про причини виключення стало відомо з виступу начальника управління освіти Марини Мозольової. Всі питання виносилися до виконкому, всі рішення ухвалилися управлінням освіти. Приклад, готов ці рішення про затвердження складу батьківської ради. Були проаналізовані всі документи, всі населені. І з цих документів було видно, що в деяких закладах освіти, на жаль, дуже формально підійшли до процесу висунення представника для участі в батьківській раді. І ці порушення зафіксовані в протоколах. Наприклад, 17-та школа, присутні члени батьківської ради, 16 людей, працівники школи, 10 людей. Працівники школи взагалі не мають права брати участь в засіданні батьківських комітетів школи. Відповідь начальника управління освіти присутніх не задовільнила. За словами депутата міськради Ірини Ольхової, представник батьківської громадськості ЗОШ номер 6 Сергій Удоденко був виключений зі списків майбутнього складу батьківської ради за розпорядженням заступника міського голови Юрія Люльки. Чиновник спростував це твердження. Нагадаємо, раніше 5 представників освітніх установ, яких виконком не затвердив у складі батьківської ради, написали колективне звернення до виконкому з вимогою прийняти нове рішення по складу батьківської ради. Однак, навіть якщо це рішення було прийнято, вони, як і представники ще 33 освітніх установ міста, вже не зможуть в найближчій осяжній перспективі реалізувати своє право на вибір керівного складу ради.